Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати разом зі мною ось такий пісний лимонний кекс. Готується такий кекс максимально просто і швидко. Для початку у мисочку, в якій будемо все перемішувати, додаю цукор. І сюди ж буду натирати цедру лимона. Натиратиму тільки ось цей верхній жовтий шар, тому що білий буде гірчити. З того ж таки лимона з половинки я видавила сік. Додаю сюди. У мене десь тут приблизно 50 мл вийшло. Сюди ж додаю олію, обов'язково без запаху. І сюди, звичайно, холодну воду. Вода у мене кімнатної температури. І все це перемішую, аби цукор максимально вичинився. І ще для контрасту смаку я додам чверть чайної ложечки солі. Тепер буду додавати сухі інгредієнти. Тут у мене вже просіяне борошно. Сюди я додала чайну ложку розпушувача. І буду ось так поступово додавати, ні в якому разі не все відразу. І буду перемішувати. В результаті має вийти ось таке в'язке тісто. Консистенція як дуже густа сметана. І як завжди я хочу наголосити, що кількість борошна у всіх може бути різною, тому краще орієнтуйтеся на консистенцію самого тіста, а не на конкретні грамування. Ну а в мене для цієї консистенції пішло 250 грамів борошна. Кладемо свій кекс я ось такій прямокутній формі. Я попередньо застелила її пергаментом і поверхню тіста розрівняла. Тепер відправляю у духовку. Температура має вже бути 180 градусів. По часу орієнтовно знадобиться нам 40 хвилин. Кекс готовий, випікався він у мене в духовці рівно 40 хвилин, повністю охолонув, і я його посипаю цукровою пудрою. І ось такий пористий кекс у нас всередині. Приготували ми його із мінімального набору продуктів, витратили мінімум часу, а в результаті маємо ось таку ароматну і простеньку випічку до чаю. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім бажаю миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.